Закон про створення вільної економічної зони Крим втратив чинність. Цей закон був ухвалений у серпні 2014 року. Ним Україна гарантувала порядок захисту майнових та немайнових прав фізичних та юридичних осіб на території ВС Крим. Але де-факто він легалізував економічні відносини з окупантами, дозволяв роботу українського бізнесу в окупованому Криму, що суперечило санкціям США та ЄС, введеним у відповідь на окупацію Криму. Крім того, у податковому законодавстві громадян, які залишилися на окупованому півострові, було прирівняно до нерезидентів, що є дискримінацією громадян України. Скасування ВС Крим домагалися правозахисники та волонтери. 1 липня Верховна Рада скасувала закон про ВС Крим. Парламентарі новим законом унормували порядок в'їзду та виїзду з окупованої території, закріпили право на безоплатну вторинну правову допомогу для громадян України, які там живуть, та дозволили успадкування.